ефірі програма «Очі» про найважливіші події цього дня. Дивіться далі. Втеча з в'язниці – надзвичайна подія у 50-й колонії, що розташована у селі Заклад на Миколаївщині. Вчора по обіді звідти втекло двоє засуджених. Їх вже розшукує поліція. Правоохоронці для перевірки зупиняють автомобілі. Мешканців області до таких заходів просять ставитись з розумінням. Один із втікачів – 20-річний уродженець Києва, інший – 26-річний мешканець Житомирської області Віталій Буртовенко, засуджений до 5 років позбавлення волі за насильство і розбій, Павло Дмитрук – до 3 років за повторне виробництво та зберігання наркотичних засобів. На момент втечі вони перебували поза межами колонії на виробництві, де працювали. Згідно законодавства, ми не здійснюємо охорону, тобто там немає периметру, там немає веж, там немає кінологів, там немає автоматників. Там є тільки нагляд представника адміністрації, який знаходиться всередині серед засуджених. Нагадаємо, у миколаївській колонії такий випадок не перший. Втечі відбувались і раніше. Колонія має мінімальний рівень безпеки. Там відбувають покарання ті, хто засуджений вперше. Чимало в'язнів залучають до робіт на контрагентських об'єктах, де за ними стежать наглядачі. Наразі на місці втечі працюють криміналісти, встановлюють обставини інциденту. Національну поліцію Львівщини очолив колишній беркутівець. Генерала Валерія Середу на посту замінив полковник Василь Віконський. Сьогодні його представили офіцерському складу головного управління. Беркутівське минуле новопризначеного керівника львів'ян насторожило. Активісти вийшли на акцію протесту. Вимагали пояснень. Чи отримали, знають наші журналісти. Вересневий полудень. Навколо пам'ятника Юрію Змієборцю збираються активісти. Вітаються, ліниво зазирають у смартфони, чекають команди. І ось. Акція мирна і зовсім тиха. Ні вигуків, ні прапорів. Очільника української нацполіції Сергія Князєва і свого наступника на порозі відомства зустрічає вже звільнений Валерій Середа. Василю Віконському 38. Свою кар'єру він розпочав у спецпідрозділі «Беркут». Пройшов шлях від рядового до командира роти. Саме цей факт у біографії і обурив активістів. І ми знаємо, що робив «Беркут» на Майдані. І для нас «Беркут» – це є подразник. Ця людина пропрацювала 14 років в спецпідрозділі і… Ясно, в нас є питання. Друге питання до Василя Віконського стосується переатестації, яку проходили всі правоохоронці 2015-го. Він її не пройшов, тож його рекомендували звільнити. Висновки робились не тому, що він беркутовець, а тому, що, певно, були інші питання. Плюс комісія завжди має доступ до спілкування з цією людиною. І були задані питання, були отримані відповіді, які дали можливість комісії зробити висновок, що він не має служити в поліції. Однак право на роботу в оновленій поліції Василь Віконський виборює через суд і несподівано очолює Нацполіцію Хмельниччини. Сергій Князєв, представляючи нового головного полісмена Львівщини, каже, з ним познайомився на фронті. До речі, моє знайомство з ним – звільнення Маріуполя. Тільки він був в солдатському однострої, в каски «Москва-41» з автоматом Калашникова. Іловайськ, Маріуполь, знайомство з генералом Кульчицьким. Князєв довго перелічує фронтові успіхи свого нового підопічного. Але питання від активістів звучить. Де тоді ще беркутівець Віконський перебував у кривавому лютому 2014-го? В лютому 2014 року знаходився в адміністративному приміщенні підрозділу в Івано-Франківську. Однак на столичному майдані тієї важкої зими був. Правда, лише 3 дні. Віконський пояснює, переатестації не пройшов з однієї причини. Це тривала, але наголошує, незлочинна робота у спецпідрозділі. Дійшли ми до того, що де працював, де зараз працюєш, ну і сказали, дякуємо, нам такі люди не потрібні. Батогом і пряником Валерія Середу, який за всім спостерігає у гордій мовчанці, призначають начальником департаменту забезпечення голови Нацполіції у Києві. Сергій Князєв каже, за останній рік мав найменше зауважень саме до нього. Тому що у Львові в 95% був порядок. А водночас нагадує про відсутність житла для офіцерів, проколи в менеджерській роботі, а також про кримінальні провадження стосовно злочинних груп, очолюваних поліціянтами. Відразу 6 правоохоронців Львівщини звинувачують у вбивстві. Не злодіїв ми ловимо, а поліцейських злодіїв двічі в одному і тому ж підрозділі на протязі року. Усі недопрацювання попереднього керівника Князєв довіряє вирішити Василю Віконському. Той, каже, зарекомендував себе відмінним менеджером на посаді очільника поліції Хмельницької області. За шквалом запитань справа до святкових троянд так і не доходить. Орест Дремоловський, Юрій Кісь, програма «Очі».
Трьох студентів Дрогобицького педуніверситету, які під час практики на Одещині заразились гепатитом, уже виписали зі шпиталю. Нагадаємо, в середині серпня четверо студентів повернулись з півдня України до Стебника. А вже наприкінці місяця їх шпиталізували з діагнозом вірусний гепатит А. На щастя, у всіх була легка стадія недуги. Наразі у шпиталі залишилася ще одна студентка. Вона почуває себе добре. Нагадаємо, гепатит А може передаватись через їжу та воду. В середині серпня переважно почались усі симптоми. Це температура, відсутність апетиту, шлунок болів. Кого як, когось раніше, когось пізніше. Ми підозрюємо, що це, напевно, через м'ясо, яке ми купляли на ринку. А можливо, це через грязну воду. Ще одне масове захворювання, але іншого типу – гострий ентероколіт – зафіксували у Новояворівську. 10 людей шпиталізували до районної лікарні. Усі вони 31 серпня були на весіллі у ресторані «Фазенда», що у селі Наконечне, 2. Працівники Держпродспоживслужби поки не розпочали перевірку закладу, адже його поспішно зачинили. Наразі експерти залучають прокуратуру та поліцію, аби знайти власників. Полюбляєте годувати голубів на вулиці? Забудьте! Відтепер за це можна отримати офіційне попередження, ба навіть більше штраф. Щоправда, символічний – лише 51 гривню. Чим ці пернаті так нашкодили місту Лева, що їм оголосили голодну війну? Та чому варто уникати контактів з цими птахами? Далі. Вони окупували всю центральну частину міста. Голубині посиденьки чи не на кожному історичному фасаді. Пернатих щодня підгодовують містяни. З ними ж фотографуються й туристи. Пані Дара – львів'янка. Щодня годує двійко голубів. Втім, це не влаштовує сусідів. Десятки скарг до ЖЕКу і ось офіційне попередження. Пані Дара не згодна, запевняє, сусіди наговорюють. Годую я їх тільки в себе на балконі. Буває таке, що може щось впасти в подвір'я, ну, ви самі розумієте, може пірячко, може щось інше. Я йду вниз, замітаю і підмітаю, то і можу змити, якщо треба. Проте подвір'я немов курник. Тут брудно і запах не французьких парфумів. Вимивати послід голубів та вислуховувати нарікання сусідів комунальники втомились. Відтак запросили пані Дару на виховну розмову. Ми дали їй попередження, що якщо вона не перестане годувати голубів і розвалити антисанітарний стан, то ми її притягнемо до адміністративної відповідальності за порушення благоустрою міста Львова. Дратують голуби не лише комунальників. Птахи гніздяться і в центрі, і в мікрорайонах. А поки одні містяни пташок підгодовують, інші не приховують обурення. Пташине сусідство влаштовує не всіх. Та страшно пройти попри них, особливо дітям. Тут постійно купа голубів вечором, ну і розносять всяку заразу, вони весь час зі смітників все сміття розтягують. Залітають на балкон, і мама потім мусить відмивати після цього все, після них. І коли ти йдеш, наприклад, по вулиці, то вони прямо тобі в лице летять. В одному місці, другому, третьому прибрали. І люди ходили і прибрали. І тут от, літають. Ну, що ми зробимо? Такі проблеми. Саме від підгодовування популяція голубів щороку зростає. Орнітолог Ігор Антахович вже втомився пояснювати людям, що не варто кидати зерно та хліб цим птахам. Голуби агресивні, відтак виганяють всіх інших пернатих. В населених містах, особливо в великих, там, де є архітектурні пам'ятки, не варто підгодовувати голубів, тому що вони і так прекрасно дають собі раду. Вони харчуються з смітників. І якщо їх не підгодовувати, то їхня чисельність буде триматися на якомусь певному рівні. Найбільше від голубів потерпають фасади архітектурних пам'яток і особливо кам'яниць. Відчистити їх від посліду – справа не з легких і не з дешевих. Фахівці не беруться називати суми, однак запевняють – кількадесят тисяч гривень. Чим старіша пам'ятка, тим її поверхня є більш вивітрена, більш така має багато впадин структура каменю. І в ті впадини якраз накопичується, тобто назбирується цей послід, який потім досить важко є відчищати. Вони проникають у структуру каменю і руйнують його зсередини. Тому в групі ризику – історичні кам'яниці та пам'ятники. Зрештою, небезпечними голуби можуть бути і для людини, поза як харчуються сміттям. Контакт з цими птахами може погано закінчитись. Крім кишкової палички, голуб може передати людині і різноманітні інфекційні захворювання. Людина теоретично може захворіти такими захворюваннями, як пситокоз і орнітоз. Але при умові, що ці птахи є хворі, причина може бути близьке спілкування пташкою чи вдихання там аерозолі після того, як після пташки залишилися певні біологічні речовини. У світі з цією проблемою борються
по-справжньому. До прикладу, у Венеції за годування можна отримати штраф 50 євро. І хоч в деяких містах світу голуби – особлива візитівка, місцевий уряд справу тримає під контролем. Птахів підгодовують спеціальним кормом, що гальмує розмноження. Єлизавета Порубцова, Орест Дрималовський, Олег Гонтарчук, Павло Замріта, Юрій Кісь. Програма «Очі». Ну а зараз час нашої традиційної рубрики «Новини з соцмереж». Тож про що пишуть і що обговорюють, знає Віталій Ковала. Привіт! Привіт, Христина! Слухай, ти ніколи не замислилася над тим, чому в Америці кожен ураган має назву? Доріан, Катрін? Ну, напевно, щоб легше було їх ідентифікувати. Ну, це теж правда, але справа в тому, що після Другої світової війни синоптики так почали називати урагани іменами своїх дружин і тещ, натякаючи на їх буйну вдачу. Це правда, дивись. Стихія лютує. Ураган Доріан, який вирує в Америці, забрав уже 7 життів на Багамах. Постраждалих десятки. У 4 штатах оголосили надзвичайний стан та проводять евакуацію. Це найпотужніший буревій у Сполучених Штатах Америки за останні 40 років. Він мчить із швидкістю майже 290 км на годину. А так Доріан виглядає з космосу. Гігантська біла вирва простяглася на сотні миль над Атлантикою. Погодьтеся, вражає. Він задає ритм, вони чемно виконують команди. Цей хлопець вигадав оригінальний спосіб, як дресирувати домашніх улюбленців. Господар читає реп, називає кожного песика на ім'я та каже зайти у свою клітку. Коли хвостаті слухняно це роблять, отримують смачненьке. Вподобав такий метод і попуга, пернатий навіть пританцьовує. Cage dance, do the cage dance, hey, do the cage dance, hey. 20 разів зробив пропозицію коханій потайки від неї самої. Британець хотів влаштувати для обраниці сюрприз, усюди брав із собою обручку, аби освідчитися несподівану в ідеальну мить. І вигадав оригінальний челендж. Коли дівчина займалася своїми справами чи навіть спала, він діставав перстень і фотографував її на фоні, щоразу ризикуючи бути спійманим. Зрештою, слушна мить настала і кохана відповіла «так». Цікаво, чи не отримав романтик на горіхи за такі кумедні світлини? Оце подражнився із дівчини. Вічно ці хлопці приколюються з дівчат, Віталій. Та, Христино, та як ми можемо? Де ми так приколюємося? Ти що, до речі, то не твоя сукня там лежить? Ану, глянь, яка, будь ласка. Яка ось це чорна? Так це, мені здається, не знаю, що це. Ні, Христино, та я бачу, що не твоя. Продовжуй. Дякую тобі, Віталія. А ми продовжуємо. Вона тільки-но закінчила школу і мріяла стати психологом або ветеринаром. Обіймала молодшого 8-місячного брата і захоплювалась аніме. Одним словом, 17-річна Вікторія Кусь раділа і насолоджувалась звичним підлітковим життям. Однак раптово почала в'янути, мов квітка. Як сильний ніндзя, персонаж її улюбленого мультфільму, вона змогла побороти лейкемію. Однак хвороба знову повернулася і тепер занадто швидко висмоктує здоров'я з молодого ослабленого організму. Часу катастрофічно мало. Один місяць, аби зібрати кошти на операцію. Один місяць на порятунок життя. Доросле життя Вікторії після випускного у школі розпочалося не зі студентських лекцій, а з боротьби за власне життя. Тоді вона вперше почула діагноз лейкемія і витримала 6 блоків хіміотерапії. І увесь цей час, поки терпіла біль, думала лише про маму. Мамам тут завжди важче. Типу, коли ти приходиш біля маніпуляційної, а там дитині роблять пункцію. Я то перетерплю, я можу, я знаю, що то робиться. А мами, вони як білі, як стіна стоять. Я так просто, не знаю, вила чи завивала, чи що. Вона бігла, каже, де моя мама, що там з моєю мамою? А нічого, вона не плакала. Мамо, успокойтеся, все буде добре. Сильно мене, дуже сильно мене. Сила і справді їй була дуже потрібна, адже через 5 місяців після того, як хвороба відступила, а Вікторія повернулася до сім'ї та друзів, ракові клітини знову почали отруювати її кров. На малих тут табір переможців, онкохворих. Ми вже зібралися, подружки там вже всі зголосилися, ми вже туди подзвонили, що ми будемо. І тут ми приїхали здавати серед аналізи, ну, а в четвер ми приїжджали на пункт, нам сказали, що це. Ми вже подзвонили, відмовили табір, що ми наступного четверга до них не приїдемо, тому що стався рецидив. Рецидив і нові кола лікарняного пекла. Рак атакує виснажений попереднім лікуванням організм. Нові дози хімії вбивають і злоякісні клітини, і імунітет дівчини. Тож єдиний шанс остаточно виграти цю війну – трансплантація кісткового мозку. Хіміотерапія в цьому методі, в цьому рецидиві не буде ефективною. І якщо ми не закріпимо лікування трансплантацією, розвинеться наступний рецидив, який буде зовсім некурабельним.
Таку операцію в Україні не роблять. Волонтери знайшли клініку у Вероні, де погодилися оперувати дівчину. От тільки кошти непомірні для родини – 125 тисяч євро. І зібрати їх необхідно всього за 3 тижні, адже вогник життя підтримувати хіміотерапією довго не можуть. Місяць часу буде дуже агресивна хімія, і потім дуже короткий проміжок, в який можна зробити цю пересадку. Бо потім є великий ризик, що її організм вже не витримає. Чим більше хімії отримає Віка, тим менше шансів в неї пережити цю операцію. Наразі вдалося зібрати лише 120 тисяч гривень. Аби дівчині почали шукати донора в Італії та прийняли її у клініці, потрібно заплатити усю суму одразу. І поки волонтери та батьки шукають кошти, Вікторія не припиняє мріяти і боротися, як і персонаж її улюбленого аніме. Моя мрія завжди була побувати в Японії. І навіть був шанс, що перший мій візит за кордон буде здійснення моєї мрії, але як так сталося, що перший мій візит за кордон буде для пересадки. Я мушу перемогти її, я мушу вижити такий мій шлях ніндзя. Реквізити для допомоги. Карта Приватбанку. 4149, 4991, 2715, 5081. Одержувач Савчук Ольга Миронівна. Прошу вас, не будьте байдужими, допоможіть тим, хто цього потребує. Дякую вам за увагу, залишайтесь на Першому західному і на все добре.